Вівторок, 9 липня, на календарі. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Полонені моряки українці пам'ятають. Замінування державних установ, небезпека минула. Діти за кордон, правила виїзду. Школа Довгобуд, де навчатись дітям. Голова партії «Слуга народу» розглядає Гройсмана на посаду прем'єра майбутнього уряду. Про те, що Володимир Гройсман може бути призначений на посаду прем'єр новообраним парламентом, заявив голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Обґрунтовуючи своє бачення, Разумков сказав, що у його партії та у політичної сили «Українська стратегія», яку очолює Гройсман, багато спільного. Разом з тим, Разумков зауважив, що чіткішою картина сформування майбутнього уряду стане після парламентських виборів 21 липня. Давайте ми спочатку подивимось, що скаже з приводу всіх наших хотінь України. Український народ 21 липня. І потім ми сядемо і подивимося, кого і скільки потрапило до Верховної Ради. Виходячи з того, хто потрапить у парламент, ми будемо дивитися, з ким нам буде по шляху із принципової базової ідеологічної точки зору ціннісних бар'єрів, через які ми ніколи не переступимо, зазначив Дмитро Разумков, голова політичної партії «Слуга народу». Український президент Володимир Зеленський запропонував президенту Росії Володимиру Путіну провести зустріч у новому форматі за участю лідерів країн Заходу. У своєму короткому відеозверненні Зеленський також засудив ініціативу проведення телемосту під назвою «Надо поговорить» між двома каналами представниками України та Росії. А тепер хочу обратитися до президента Російської Федерації Володимиру Путіну. Надо поговорить? Надо. Давайте. Обсудимо, чий Крим? И кого там нет на Донбассе? Компанию для разговора предлагаю следующую. Я, вы, президент Сполучених Штатов Дональд Трамп, премьер Великобритании Тереза Мэй, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франции Эммануэль Макрон. Место? Думаю, Александр Григорьевич Лукашенко с удовольствием примет нас с вами в Минске. Мы не меняем и не отказываемся ни от каких дипломатических форматов. Мы предлагаем поговорить. Ведь надо же поговорить. Правда? Прес-секретар російського президента Дмитро Пісков вже прокоментував пропозицію, зазначивши, що вона має бути вивчена і поки Москва не готова дати на неї відповідь. Зі свого боку, білоруський президент Олександр Лукашенко вже привітав пропозицію українського колеги. Про це йдеться у заяві прес-служби Лукашенка, який, як наголошується, завжди вважав, що протиборчим сторонам в Донбасі давно пора сідати і вирішувати проблеми, яких накопичилося чимало. Ужгородцям нагадали про полонених моряків у Керченській затоці. Буклети із 24 іменами моряків, які досі у полоні, роздали містянам військовій Нацгвардії. Акцію провели у день святкування військово-морського флоту Збройних сил України. Деталі знають мої колеги. В день військово-морського флоту ЗСУ нацгвардійці вийшли на центральну площу Ужгорода. Перехожим дарували листівки з іменами полонених моряків в Керченській протоці. От я би вам хотів видати буклетик на підтримку наших моряків, що були у полоні у Керченській протоці. А ви би видати, будь ласка. Військові кажуть, хочуть нагадати ужгородцям про 24 полонених, які досі на чужині. Це було в Керченській затоці. Наш корабль таранили, захватили російські військовослужбовці. І зараз наші українські моряки у полоні. І от на підтримку цього ми вирішили роздати буклетики, щоб люди не забували про наших морських друзів. Ці акції повинні бути, щоб не забувати наших морських товаришів. Ми, якби військовослужбовці, всі з усієї України. Ужгородці, в свою чергу, розповіли, про полонених пам'ятають. Сподіваються, що влада держави врешті зробить, бодай, якісь кроки, аби моряків повернули додому. Дуже шкода, що люди потрапляють в таку ситуацію. Заручники ситуації, зрозуміло. Бажаючи їм пошвидше повернутися додому до своїх родин. Варто додати, подібна акція відбувалася по всій Україні. Новий президент має врахувати рішення 6-го апеляційного суду про визнання постанов уряду Порошенка-Гройсмана щодо підвищення цін на газ незаконними і накласти на них вето. Це дозволить нарешті знизити тарифи для населення. Про це Юлія Тимошенко заявила під час виступу із трибуни парламенту. Це означає те, що кожна людина і кожне підприємство, яке переплачувало за газ всі ці роки,
на базі судового рішення може піти до суду і відсудити собі гроші, які з неї незаконно брали. Якщо у людей або у організації буде для цього бажання, буде для цього можливості, кожен може піти в суд і повернути собі реальні гроші. Тому що брали з нас такі ціни на газ незаконно. Тепер вже друга інстанція, апеляційний суд, визнав постанови необґрунтованими, а тому зараз всі громадяни мають право оскаржити незаконність встановлення їм тарифів, зауважила Юлія Тимошенко. Народний депутат Василь Потьовка звернувся до Ігоря Бондаренка, голови ОДА. У зверненні йдеться про те, що до народного депутата України Василя Потьовки надходять численні звернення громадян, представників органів місцевого самоврядування, голів сільських, селищних рад, депутатів сільських, селищних та районних рад Тячівського і Рахівського районів. З приводу вкрай незадовільного стану доріг, тож Василь Потьовка звернувся до голови Закарпатської ОДА щодо термінового вжиття заходів по проведенню ремонту дорожнього полотна у наступних населених пунктах Рахівського та Тячівського району, які перебувають у вкрай незадовільному стані. Йдеться про цілий ряд доріг у населених пунктах цих двох районів та про шляхи, які перебувають на балансі області. Згідно з попередньою інформацією, в обласному бюджеті на 2019 рік передбачено фінансування в сумі близько 280 мільйонів гривень на капітальний ремонт місцевої мережі автодоріг загального користування області. Як і в попередній рік, із цього фінансування на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання кошти практично не передбачаються. Для зняття соціальної напруги, забезпечення безпечного проїзду в першочерговому порядку необхідно ліквідувати ямковість на автодорогах. Тому, виходячи з вище наведеного, народний депутат Василь Петьовка звернувся до голови ОДА Ігоря Бондаренка, аби внести зміни до обласного бюджету на 2019 рік і передбачити фінансування в сумі не менше 70-80 мільйонів гривень саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання доріг. Адже спільний наказ Міністерства інфраструктури і Міністерства фінансів дозволяє із загальної суми на ремонт автодоріг направляти до 30% саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання. Наразі очікується відповідь від ОДА. Коли місцева влада не звертає уваги на потреби своїх жителів, залишається лише одне – страйкувати. І жителі міста Виноградів почали активні дії за вирішення нагальних потреб. Які саме проблеми довели людей до активного протесту – далі в сюжеті. Довгий час мешканці вулиці Чкалова у Виноградові страждають від аварійного стану дороги. А в останні роки до цієї проблеми долучилися і проїжджаючи повз вантажні автомобілі. І проживаючи на цій вулиці жителі, загальним рішенням перекрили дорогу до повної заборони проїзду вантажівок великої тонажності. Це створює незручності мешканцям, оскільки ці будинки на цій вулиці є старої постройки, їм більше 60 років. У людей руйнуються будинки, ми вимушені дихати пилюкою цілодобово, наші діти вимушені, старики вимушені, така ситуація не може тривати. Про акцію, дану акцію, що буде це перекривати вулицю, ми попереджали. Було, він перед тим перекривалося, казались ми, люди добрі, зробіть так, щоб був просто фури сюди не йшли. Всі все розуміють, що зараз то все дорога не зробиться. Можна було якось владі нашій, нашому мерові, нашим депутатам, обласному депутату, можна було якось вийти на зустріч до людей, аби пояснити ту всю ситуацію. Не загострювати натійко, аби показати, аби до цього дійшло. Заборона руху для вантажівок силами лише місцевих є не просто волевиявленням. Законність такого руху також викликає сумніви. Перед тим, як ми проводили акцію на пішохідному переході, оце друге звернення. Як зауважують самі мешканці, доводити до радикальних мір вони не бажали. Але відгуку від влади так і не отримали. Тут йде газова труба, грузові машини йдуть перегружені. Воно лопне труба у землі, газ, чоловік се зорве, то їх ото не цікавить. Ми просто хочемо заборонити рух вантажу. Так як це є дорога міської ради, вона не є державного призначення, тому що в нас є об'їзна. А ці, що вантажівки йдуть, у нас у людей просто хати розвалюються. Відмінити розпорядження номер 444 від 19.09.2016 року і перенаправити рух великового транспорту через Бериївський район, так як це є визначено постановою Кабінету міністрів.
80 повідомлень про ймовірні порушення виборчого законодавства отримали правоохоронці. З них відкрито 2 кримінальні провадження про ймовірний підкуп виборців. Ще складено ряд адміністративних протоколів. Загалом йдеться про відсутність у агітаційних матеріалах вихідних даних. На що звертають увагу громадяни при виборі кандидатів у сюжеті моїх колег. Я хочу, щоб у нас в державі було краще жити. 22 політичні партії, 58 закарпатців за списками балотуються до Верховної Ради. Ще 93 кандидати-мажоритарники змагаються за 6 місць у парламенті на своїх округах. До виборів залишилося не так багато часу, тож громадяни вже визначаються, за кого проголосувати. Звертаю увагу на надії. Тобто говорять всі багато, але от діють одиниці. От хто найбільше виконує свої обіцянки, от за тих і буду голосувати. Вибираємо вже судьбу, да? Будущее. Ну от, пойдемо. Лічні качества. Отзывы о человеке. Ну так. Бачу. Є сенс, треба йти всім. Ну, якщо ми самі не будемо в цьому участвувати, то за нас виберуть. А що там буде? Програма є у всіх? Ну, от на програму. Щоб взяти участь у виборах, громадяни можуть змінити місце голосування до 15 липня. Звертатися до міської ради у будні за графіком роботи установи, а у вихідні – з 9 до 13. Так, своє місце голосування вже змінили 348 громадян. Всього очікують до 1500. Цього разу виборцям спростили процедуру, адже довідки з місця роботи вже не потрібно. Достатньо документів, що підтверджують особу, а також заява. Дільницю виборець обирає сам. Ті виборці, які тимчасово змінюють місце голосування в межах свого виборчого округу, вони проголосують як за мажоритарну складову, так і за партійний список. А ті виборці, які прибувають із-за меж виборчого округу або покидають межі свого виборчого округу, вони отримують бюлетень лише за партійні списки. Натомість спостерігачі громадянської мережі «Опора» близько 10 разів зверталися до поліції з повідомленнями про порушення виборчого законодавства. Йдеться про недотримання правил агітації та ознаку непрямого підкупу виборців. Згідно з законом, агітація, яка супроводжується наданням якихось послуг, якихось товарів чи якихось інших послуг, це може бути ознака непрямого підкупу виборців. Всього поліція області отримала 80 заяв про ймовірні порушення виборчого законодавства. Щодо ймовірного підкупу виборців, правоохоронці відкрили 2 кримінальні провадження за статтею 160 Кримінального кодексу України. Такі справи маємо по місту Ужгород і місту Виноградів, де за інформацією громадян певні політичні сили здійснювали підкуп виборців. Дана інформація перевіряється у ході досудового розслідування. Ще складено 19 адміністративних протоколів про відсутність у агітаційних матеріалах вихідних даних, інформації про замовників та тираж такої продукції. Правоохоронці просять громадян у разі наявності інформації про порушення виборчого законодавства одразу звертатись до поліції. В Ужгороді знову правоохоронці перевіряли інформацію про можливе замінування. У центрі уваги опинилися всі державні установи обласного центру. На місцях працювали вибухотехніки, кінологи та рятувальники, співробітники поліції. Більше інформації у сюжеті. Обласну адміністрацію, лікарні, садочки, словом, усі державні установи знову перевіряли правоохоронці. Рятувальники вкотре отримали повідомлення про ймовірне замінування. Повідомлення даного змісту надійшло на електронну пошту співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області, про що вони близько 15:17 поінформували до поліції. На місця виїхали слідчо-оперативні групи, виїхали вибухотехніки, кінологи, рятувальники, також працювали патрульні на місцях. У поліції громадян просять з порозумінням ставитися до дій правоохоронців та зберігати спокій. Для нас найважливіше – це попередити вчинення неправомірних дій, а також забезпечити безпеку громадян. У випадку, якщо до закладу наближаються правоохоронці, вони повідомляють про те, що буде тривати перевірка, просимо лояльно ставитися до даних заходів і слідувати всім вказівкам правоохоронців. У результаті перевірки інформація про замінування не підтвердилася. За фактом неправдивого повідомлення відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України. Винних розшукують, їм загрожує від штрафу до обмеження волі до 3 років. У переправленні нелегалів до Словаччини через Закарпаття звинуватили 23-річного українця. Минулого тижня у Словаччині на кордоні з Закарпаттям було затримано 14 нелегальних мігрантів. Як зазначає словацька поліція, за даним фактом було затримано 23-річного українця, який був імовірним гідом для нелегальних мігрантів. Його спіймали під час переправи біженців через лісовий масив. Іноземці прибули із Сомалі та Шрі-Ланки. Чоловіка одразу ж взяли під варту. Цікаво, що у поліції розглядають можливу причетність до переправи нелегалів і напередодні, адже словацька поліція
затримала перед тим 11 чоловік із Афганістану та В'єтнаму. Наразі 23-річному українцю світить до 10 років словацької в'язниці, а нелегалів депортують з країни. Податківці Закарпаття вилучили партію спортивного харчування на 6,5 мільйонів. Понад 40 тисяч пачок таблеток та порошків у подальшому планували реалізовувати через спеціалізований сайт у мережі інтернет по всій території України. Як зазначають у ДФС Закарпаття, співробітники податкової міліції встановили групу осіб, які ввозили в Україну спортивне харчування у формі таблеток та порошків подрібненими партіями без сплати митних платежів. Під час обшуків складського приміщення в Ужгороді податківці із незаконного обігу вилучили партію спортивного харчування невідомого походження у формі таблеток та порошків та комп'ютерну техніку. Правоохоронці вилучили 40 398 одиниць спортивного харчування орієнтовною вартістю 6,5 мільйонів гривень, передано на відповідальне зберігання. Наразі у справі триває слідство. Прикордонники Закарпаття затримали двох нелегалів. До країн ЄС в обхід КПП спробували потрапити громадянин Молдови та мешканець Харкова. Як зазначають у прес-службі Чопського прикордонного загону, молдаванина прикордонний заряд зупинив за 50 метрів до державного кордону неподалік села Оноківці. Іноземця здав сигналізаційний комплекс поблизу кордону. Громадянин Молдови визнав, що мав намір дістатися країн Євросоюзу у пошуках кращих умов життя. Ще одного правопорушника, про якого повідомив місцевий житель, затримали військовослужбовці відділу ТИСа. Чоловіка затримали за 200 метрів до українсько-угорського кордону. Правоохоронці з'ясували, що чоловік проживає у Харкові, а в прикордонний наряд прибув напередодні з метою незаконно дістатися Угорщини. Після проведення усіх необхідних заходів обох правопорушників притягнуть до адміністративної відповідальності за спробу порушення державного кордону. Рішення у справах прийматиме суд. Вчора у пункті пропуску Солотвино прикордонники Мукачівського загону виявили чоловіка, який при перетині кордону надав для перевірки чужий паспорт. 36-річний українець пояснив прикордонникам, що під час перебування за кордоном порушив законодавство однієї з країн Європейського Союзу. Аби уникнути відповідальності, чоловік вирішив викрасти документи у свого знайомого і повернутися в Україну за чужим паспортом. Оскільки чоловік здійснив правопорушення, передбачене частини 1 статті 204.1 КУПАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України», на нього було складено протокол про адмінправопорушення. Справу скеровано до суду, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. У Тячеві п'яний водій Славути протаранив припаркований «Опель». Окрім сильного алкогольного сп'яніння, водій ЗАЗ керував автівкою без водійського посвідчення. Як зазначають у поліції Закарпаття, водій автомобіля марки ЗАЗ Славута виїхав на зустрічну і зачепив припаркований на узбіччі «Опель». Прибувши за викликом потерпілого, правоохоронці виявили, що водій винуватець аварії місцевий житель перебуває в стані алкогольного сп'яніння і не має водійського посвідчення. Під час освідування на драгері пристрій показав результат майже в 10 разів вище норми. На правопорушника склали адмінпротокол за скоєння ДТП за керування в стані алкогольного сп'яніння і без водійського посвідчення та відсторонили його від керування. На Воловеччині мукачевець, пошкодивши металеві грати, викрав із крамниці товар та гроші. З магазину у селі Біла Совиця викрали продукти та гроші на загальну суму майже 20 тисяч гривень. Про злочин поліцейським повідомив власник крамниці. Переглянувши запис із камери відеонагляду, правоохоронці встановили особу чоловіка, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення. Ним виявився 41-річний мешканець Мукачева, неодноразово судимий за вчинення майнових злочинів. Знаряддя злочину, гідравлічні кусачки та викрадений товар вилучено. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомили про підозру у злочині. Наразі у місцевому районному суді вирішується питання щодо обрання підозрюваному міри запобіжного заходу. Школа Довгобут у селі Нересниця вже десятки років проростає чагарниками. Будувати її розпочали ще в 90-х і майже звели. Однак через брак коштів не обладнали дах. У результаті пророблену на 70% роботу довелось розпочинати спочатку. Працювали аж до 2012 року. Все, на що спромоглися державні чиновники, то це виділити 1 мільйон гривень із потрібних 24. Тож все, що отримали селяни – фундамент та один поверх. Вже 7 років до проєкту і взагалі ніхто не береться. Тим часом учні навчаються у колишньому гуртожитку. Колись у селі Нересниця була велика дерев'яна школа. Сюди довозили на навчання учнів ще з трьох населених пунктів. На території села збудували навіть гуртожиток для учнів здалеку. Однак з роками школа стала аварійна. У 80-ті роки її знесли, а гуртожиток переобладнали. Він побудований в 1976 році. Такі в нас невеличкі приміщення, де навчаються наші учні. Ось от у нас є клас, в якому навчається 21 учень. А зараз ми з вами підійдемо до старого корпусу, це наш другий корпус. Цей корпус був заснований у 60-х роках.
Приміщення не пристосоване та старе. Класи тісні. Немає в школі спортзалу. Частина будови вкрита тріщинами. І дивлячись на такий стан школи, трохи страшно, наскільки покриття. Потім буде руйнуватися те, що ми маємо саме кирпіч. В колишньому гуртожитку навчаються учні старших класів. Їх більше 500. Для перчачків переобладнали дитячий садочок. Тут ситуація не краще. Ось постелі видно, оце розділу. Кабінет завідувача дитячого садочка, це був кабінет медичної сестри. Тут був коридорчик, а ось там, бачите, навіть труба одна стоїть і труба витяжка. Друга – це були каптьорки, де складали відра, тряпки, швабри. Ну, такі господарські приміщення були. З роками дітей в Наресниці стає все більше. 5 років тому паралелей було тільки 2, нині 3. Тому на уроках діти змушені за партами сидіти по троє. Батьків турбує і стан подвір'я у закладі. Так, це якась кладовка тут, походу. Бачимо, що школа стара, що взагалі потрібна нам в селі, потрібна ж нова школа. За 50 метрів від школи – цвинтар. Туалети тут на вулиці. У подвір'ї проходить теплотраса, а ще у дворі стоїть електричний щит. Ну, от такий у нас трансформатор. Так ось. Функціонально. Тут є ворота. Кстати, якісь відкривають, то можна зайти легко. Зайти, в принципі. Дивіться. От що тут стоїть зайти? І все. І ви там. От площадка, і ви там. Тим часом на території села проростає чагарниками будова нової школи. Будівництво нової школи стартувало у 1994-му. За 3 роки робіт звели 3 поверхи головного корпусу, 1 лівого та правого. Майже готовим був і спортзал. Однак через деякий час будівництво зупинили, а збудовану школу довелось розібрати. Внаслідок атмосферних впливів, тому що не було поставлений дах, атмосферні впливи, фактично пішло руйнування цегли. І відповідно приїжджала державна комісія, яка зробила висновок, що корпус треба розбирати і будувати від початку. Ми зробили державний акт на земельну ділянку за територіальну громаду, це 2,5 гектара. По проєкту було передбачено і кочегарка, спортзал, стадіон, басейн, як у другу чергу. Ну і після цього було розібрано ці 3 корпуси і ці довгобуда. Будівлю розібрали, знову звели, цього разу тільки 1 поверх, а у 2012-му фінансування проєкту зупинили. Тож громада так і не дочекалася школи. І куди тільки не зверталися з проханням відновити будівництво. Зверталися ми до адміністрації президента, Закарпатська обласна державна адміністрація, управління капітального будівництва, департамент фінансів Закарпатської області, департамент освіти і науки Закарпатської області. На жаль, ніяких зрушень по будівництву школи не було. Доля школи залежить від керівників держави, кажуть в обласній адміністрації. Цьогоріч 80 першачків на Ресниці, вочевидь, сядуть знову за парти по троє. Батьки ж не покидають надії, що їх таки почують. Сформували чергове звернення до Кабміну. Чекають позитивних висновків вже цьогоріч. А чи дочекаються, покаже час. Під час виїздів за кордон з дітьми не слід забувати про правила перетину кордону. І в деяких випадках одного лише біометричного паспорта громадянина України для виїзду за кордон недостатньо. Про те, які саме документи необхідно мати при собі, щоб без проблем виїхати з дитиною з країни – далі в сюжеті. Пункт пропуску Лужанка Закарпатської області зустрічає приїжджих чергою з машин. Не лише по роботі, але й в цілях відпочинку багато людей повинні очікувати своєї черги. Всі їдуть віддихати. І зато забивають всі очередя. Просто дуже багато віддихаючих їде наших з України туди відтить. І зато затори. Також частим явищем є виїзд за кордон дітей. Не обов'язково в супроводі батьків. Літні табори, туристичні поїздки для класів та інше. Та не варто забувати, що при перетині кордону дитина не просто дитина, але громадянин України. І в неї повинні бути підтверджуючі документи для дозволу виїзду за кордон. Що стосується перетину державного кордону громадянином України, який не досяг 16-річного віку, в пункті пропуску у супроводі 2 батьків, у нього повинен бути паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Що стосується перетину державного кордону громадянина України, який не досяг 16-річного віку, у супроводі одного з батьків, у нього повинна бути нотаріально засвідчена згода другого з батьків з вказанням терміну країни прямування та терміну перебування у цій країні та уповноваженої особи, яка буде перетинати державний кордон з цією дитиною. Варто пам'ятати, що дозвіл іншого з батьків обов'язково повинен бути посвідчений нотаріусом. Якщо ж другий член подружжя не дає згоди на виїзд, то завжди можна звернутися з цим питанням в суд. Що стосується випадків, коли дитина прямує через державний кордон без батьків у супроводі уповноваженої особи, повинна бути нотаріально засвідчена згода двох батьків. Крім того, є ще цілий список випадків, коли можна обійтись без погодження зі сторони другого з батьків. З них – смерть другого з батьків чи судове рішення про позбавлення батьківських прав. Та попри все, варто пам'ятати, що яка б не була причина перетину дітьми кордону, обов'язково треба мати документ, що підтверджує дозвіл на це. Закарпатські параолімпійці вибороли третє командне місце на міжнародному турнірі з настільного тенісу в Німеччині. Закарпатці вперше приймали участь у цих змаганнях. Загалом у змаганнях взяли участь 8 команд із різних країн Європи. Українська збірна у цих змаганнях посіла третє командне місце, перше і друге місця зайняли представники Сербії та Польщі. Серед закарпатських параолімпійців участь у змаганнях взяли члени Закарпатського обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату Олександр Лизанець, Микола Ляхов та Антоніна Ходзе. У чеському зоопарку народилося двоє левенят рідкісної породи. За двійнятками, хлопчиком та дівчинкою уважно стежить їхня мати – левиця Халіла. Дітлахи далеко від неї не відходять, переважно більшість часу сплять або ніжаться на сонечку. Народилися малята 10 травня, втім їм і досі не обрали імена. Належать вони до рідкісної породи берберійських левів. У зоопарках та заповідниках залишилось не більше сотні представників цього виду. А от у дикій природі їх не зустрічали вже біля 60 років. Таким повідомленням я завершую випуск вівторка. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Питання дотримання прав – нарада за участі заступника міністра. Продукти харчування – що безпечно їсти? Більше новин шукайте на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюсь. Хорошого вечора, бережіть себе. Бувайте!